вітаю! В ефірі прогноз погоди на п'ятницю, 12 червня. Цікаво, що у народі існували свої прикмети для прогнозування погоди. Наприклад, 12 червня наші пращури прислуховувалися до зозулі. Якщо вона в цей день кує, найближчим часом буде спекотно та сонячно. Спостерігали за горобцями. Якщо вони веселі та рухливі, це на хорошу погоду. Також звертали увагу на росу. Чим більше її ввечері, тим більш жарким буде наступний день. А наразі прогноз синоптиків Укргідрометцентру. На сході Київської області день плюс 28 градусів, вночі плюс 20. Протягом доби мінлива хмарність, без опадів. На заході регіону день ясний та сонячний. Повітря прогріється до плюс 29 градусів, вночі опуститься до плюс 17. На півночі Київської області вдень до плюс 26 градусів, вночі плюс 15. Мінлива хмарність, без опадів. На півдні вдень до плюс 32 градусів, вночі плюс 20. Небо буде ясним. У столиці вдень від 26 до 30 градусів тепла, вночі від 15 до 18 градусів. Ясно, без опадів. На цьому я з вами прощаюсь. Бувайте здорові! Thank you.